Операція виконується ендоскопічно всередині носика, зовні ніяких змін абсолютно немає. Це все робиться під відеоконтролем, малоінвазивно, потребує лише 1 день перебування в стаціонарі, і в подальшому пацієнти себе дуже гарно почувають впродовж всього періоду реабілітації. Після операції в носику стоять сплінти. Сплінти – це такі силіконові трубочки, і через них пацієнт дихає вже відразу після операції, тобто не потрібно страждати з тампонами, терпіти цю закладеність носу. Все проходить легко і, скажімо, навіть безболізненно, тому що в післяопераційному періоді навіть не потрібно приймати знеболюючі.